Відомий Мольфар назвав причини звільнення залужного дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство, переможемо скоро. Давній конфлікт розмови про відставку залужного, який має більший рейтинг підтримки населення за президента, неабияк збурювали суспільство останніми місяцями. А українські та західні оглядачі писали про велику кризу довіри між військовим та політичним керівництвом України. Гра Зеленського та Залужного. Генерал зробив свій хід залужний, кадровий військовий з понад 20-річною військовою кар'єрою. У липні 2021 року Володимир Зеленський призначив його головнокомандувачем ЗСУ. Це був не просто удар нижче пояса, це був нокаут, згадуватиме залужний свої перші емоції від призначення в інтерв'ю Тайм. Саме Залужний керував українським військом, коли в лютому 2022 року. Росія розпочала повномасштабне вторгнення. І хоча на адресу української влади часто звучала критика щодо того, що країна недостатньо готувалася до війни і, можливо, тому росіянам так стрімко вдалося дістатися Києва та окупувати південний схід України, експерти та можновладці визнають, що багато в чому те, що держава втрималася в перші місяці, заслуга залужного. Мовляв, саме він подбав про таємну передислокацію української авіації засобів ППО, не дозволивши їх знищити, а також таємно готував план відбиття агресії. 50-літнього Валерія Залужного, який понад два роки обіймав посаду головнокомандувача Збройних сил України, відправив у відставку президент Володимир Зеленський. Про це він заявив у спеціальному зверненні. За півгодини до цього Зеленський зустрівся із Залужним і подякував йому за роботу. А ввечері президент присвоїв залужному звання Героя України. Новим головкомом Зеленський призначив Олександра Сирського. Сирського призначили головнокомандувачем ЗСУ. Що про нього відомо, Зеленський подякував залужному. Скоро може бути відставка суперечки між Зеленським та головкомом, серйозно посилились ще в листопаді 2023 року. Проте тоді відставки так і не сталося. 29 січня 2024 року Зеленський викликав Залужного та повідомив йому, що планує звільнити. Тоді указ президент так і не підписав, але це сталося 8 лютого. Перед звільненням залужний ще встиг опублікувати свою програмну колонку на CNN, в якій виклав бачення війни та план змін в армії на найближчі півроку. Знає, що робить. Мольфар побачив, чи приведе Залужний Україну до перемоги Таролог, і мольфар Макс Гордєєв впевнений, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний приведе Україну до перемоги. Мольфар порівняв залужного з вифлеємською зіркою, яка світить нашій країні та її громадянам. Ця людина не просто приведе до перемоги, вона така єдина коли народився Ісус, в небі з'явилася зірка. Так і для України це така сама віфлеємська зірка. Як на мене, це людина, яка знає, що робить. Вона неймовірно добра і стане провідником української перемоги, сказав Гордієв. Водночас Мольфар зазначив, попри те, що Залужний приведе Україну до перемоги, є багато людей, які цього не хочуть. Раніше ми писали про те, що в 2024 році Україна рухатиметься шляхом переможця. Це побачила тарологиня Анастасія Арта. За її словами, прийдешній рік буде морально важким, однак він принесе низку перемог. Зеленський звільнив залужного. Повна історія конфлікту, відставка залужного. Мольфар назвав головну причину його звільнення. Макс Гордєєв впевнений, що це була ініціатива самого залужного. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Федорович Залужний офіційно звільнений. 8 лютого 2024 року такий указ підписав президент України Володимир Зеленський. Пояснюючи, навіщо звільнили залужного, Зеленський сказав, що українській армії потрібні зміни. Тому тепер його посаду обійматиме Олександр Сирський. Чому пішов залужний, відставка головнокомандувача ЗСУ Мольфар Макс Гордієв впевнений, що залужного звільнили з його ініціативи залужного не звільнили. Він сам пішов. Це сто відсотків. Але щоб люди не подумали, що він якимось чином кидає Україну. Він домовився із Зеленським, що його нібито звільнять. Все тому, що генерал Залужний втомився емоційно і фізично, він за два роки майже вичерпав всі свої ресурси. Але в основному проблема в тому, що йому не давали робити те, що він хотів. Морально це його просто витягнуло. Гордієв додав, що Всесвіт просто так не прибирає з високих постів таких людей, як Валерій Залужний. Ми застрягли на одному місці. І ту тактику, яка з самого початку була у залужного, неможливо було підтримувати, тому що, на жаль, не все було так, як він собі бачив, зазначив Мольфар. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство, переможемо скоро!